країні сухо, під ногами потоп. У провулку Вольному на Лівобережному 3 сталася аварія в каналізаційній системі. Вода затопила провулок і частину ринку. За словами комунальників, вже кілька днів на цій ділянці ремонтують трубопровід. Аварія сталася саме під час заміни труб. На місце події виїхали працівники аварійної служби і за кілька годин відновили водопостачання. Тим часом місцеві жителі кажуть, без води потерпають вже 2 доби поспіль. Про плановий ремонт їх не попередили, відтак зробити запаси люди не встигли. Зараз вода в будинках є. Комунальники запевняють, найближчим часом відключень не планують. Це все планове. Просто сьогодні аварія случилась, там злетіла труба. Ми зробили все.